СІЗО в Кропивницькому раніше потрапило в поле правоохоронних органів. Усе через неналежні умови утримання затриманих. Тому начальник пенітенціарного закладу, аби установу раптом не закрили і не проводили непотрібних перевірок, вирішив підкупити місцевого прокурора. Але, схоже, чиновник не на того натрапив. Прокурор одразу розповів про незаконну пропозицію «Куди слід», і в СІЗО одразу ж приїхали з перевіркою. Побачили там багато цікавого. У затриманих при собі були ножі, а в декого навіть ключі від камер. Тому вони, коли хотіли, могли ходити один до одного, як в гості, і вирішувати свої справи. В прокуратурі кажуть, що адміністрація колонії теж була в дружніх стосунках із деякими затриманими. Тому там і відбувався такий безлад. Наведені приклади свідчать про те, що обшукова робота в установі не проводиться, а працівники установи налагодили позаслужбові відносини з ув'язаними і взагалі не реагують на порушення режиму. Таким чином, Кропивницька УВП номер 14, внаслідок грубого ігнорування вимог законодавства та належного виконання посадових обов'язків працівникам, начальниками відділів та керівництвом установи не виконує покладені на неї функції. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому керівнику СІЗО про підозру у пропозиції хабара. Прокуратура в суді наполягатиме на тому, аби чоловіка на час слідства заарештували.